величному святі мистецтва взяли участь кращі дитячі народні аматорські хори міста, а також творчі колективи Вінницького училища культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича. Вони виконували оригінальні та осучаснені композиції видатного митця. Вінницький край – це є співочий край, який славиться хоровими колективами ісконно. І ми хотіли, щоб ця традиція жила, продовжувалась в наступних поколіннях. І основна мета – це популяризація цього мистецтва, популяризація нашого талановитого земляка. Родзинкою фестивалю став академічний камерний хор «Вінниця» під керівництвом Віталія Гадзінського. Колектив представив слухачам свою версію виконання композиції Леонтовича, яку вони прикрасили різними звуками, зімітувавши їх власним голосом та музичними інструментами. У нас відбувається такий захід, як фестиваль Леонтовича. До нас приїжджає дуже багато різноманітних колективів з різних районів, там Жмеринського, Оратинського, різні дитячі музичні школи, які виконують різноманітні твори. А ми сьогодні виконуємо, так як це фестиваль Леонтовича і століття з першого виконання Щедрика, ми виконуємо англійську версію цього твору «Carol of the Bells». Дійство закінчилось спільним виконанням славетного Щедрика, з моменту написання якого виповнилось 100 років. Приймали участь хором у такому флешмобі, який зробив наш громадянин Вінниці Назарій Давидовський. Флешмоб присвячений 100-річчю Щедрика Леонтовича. В цьому році виконується 100 років цьому Щедрику. Тому наш хор прийняв в цьому флешмобі участь. І ми започаткували ще один такий великий проект, який сьогодні буде виконуватися. Це масове виконання Щедрика Леонтовича. Дар'я Красовська, Владислав Смолій, телевізійні новини Вінниччини.